Привіт усім! Наступні 15 хвилин пропоную провести поруч із телеекранами, бо ми для вас підготували чимало цікавого. Як у Львові День міста святкували, гітаристи із цілої України своєю грою вражали, а львівські митці унікальні виставки презентували. Це культурний блог, мене звати Мар'яна Оленська, і ми розпочинаємо. Сьогодні у випуску – ретро-автівки, лицарі на конях та вражаючі оркестри, як Львів святкував свій 763-й день народження. У Львові нема краще ніде. Нігде, я так думаю, тим паче, коли така дефіляда. Цьому інструменту підвладна будь-яка музика. Фестиваль класичної гітари уже втретє відбувся у Львові. Засумували за концертами, тоді готуйтесь. Які зірки приїдуть цього місяця до Львова, дізнаєтесь уже за мить. Таких, як вона, в Україні одиниці, як Ганна Драголюк відроджує давнє гончарство. Чи правда те, що при створенні цих виробів ви співаєте? Правда. День народження у стилі ретро. Львів відсвяткував своє 763-річчя. За доброю традицією, містом пройшла святкова хода. Цього року до неї долучилися близько 3 тисяч осіб. Окрім цього, львів'ян та гостей тішили цікавими концертами, флешмобами та навіть світловим шоу. Ми теж були у цьому вирі подій, тому великий репортаж дивіться далі. Вершники на конях, батяри на роверах та сотні костюмованих хлопців та дівчат. На проспекті Свободи ні пройти, ні проїхати. Місто заполонили тисячі людей. Усі в очікуванні грандіозного святкового параду. Які от у вас сьогодні емоції? Як готувалися до цієї ходи? Кращих не буває і не було ніколи. Та як у Львові нема краще ніде? Нігде, я так думаю, тим паче, коли така дефіляда. Я бачу, у вас такі ретро-ровери, ретро-вбрання. Це капелюхи, взагалі-то гімназійські, ніби це гімназисти носили десь в 20-х роках, то мені подарували в одному музеї, то я якраз нагоду знайшла, щоб його показати людям. До початку дефіляди лічені хвилини. Музиканти розігріваються, перехожі дарують підбадьорливі оплески, після яких кількатисячна колона рушає центральною вулицею. Під стук барабанів урочисту музику оркестру крокують містом і дорослі, і малі. У вишитих костюмах та яскравих убраннях учасники співали, танцювали і просто дарували гарний настрій. Ну, дуже прекрасні відчуття, тому що ти несеш радість людям і ти йдеш з таким запалом для того, щоб просто всі навколо так само раділи, як і ти. Впадає в око і яскравий колектив «Львівські фанфари». Цих юних музикантів уже знають на різних куточках планети. До дня народження рідного Львова, кажуть, готувалися по-особливому. Так як цього року, ви знаєте, що День міста проходить під гаслом ретро, відповідно і в програмі переважають багато творів 20-х, 30-х, 40-х років. Немає відбою від фотокамер і пан Дмитро. На ходу він приїхав на ось такій ретро-автівці – Форд 1912 року. Моя машина приносить дуже багато улибок, всі посміхаються, як в старі часи машуть шляпами мені. Глядачів у центрі не злічити. Хтось серед натовпу шукає рідних. А де Аня? Аня! Хтось не стримує сліз від побаченого. Ну дуже така стривожена, дуже гарно, дуже гарно. А хтось, одягнувшись у ретро-дрес-код, із насолодою за усім спостерігає. Все як має бути, дрес-код, ретро, і ми ви як... Підтримуємо наш Львів, добрі традиції, нові традиції, дітей приучаємо до нового. Фантастика, хочеться святкувати, хочеться дарувати позитив тим, хто довкола є. Що знаково, як ми не боялися поганої погоди, львівської погоди навіть в деякій мірі, але все прекрасно. Взагалі, в мене зараз настрій, що дуже важко передати словами, навіть тим, що я
можу багато говорити, мені важко передати стан словами. Це чудово, що можна не тільки саме сьогодні цей день, а взагалі на сцені, в театрі можна завжди в якомусь перебувати часі. А коли це ціле місто перебуває в якомусь певному часі, це фантастично просто. Це леді, це дами, це коні, це рицарі. Це для мене, я в захопленні просто. Святкова хода – це лише мізерна частина святкувань Дня міста. Концерти, фестивалі, вистави, програма налічувала зо півсотні заходів. Серед них – акція «Батяри на роверах». Поціновувачі старовини об'єдналися та проїхалися центром на ретро-велосипедах. А от на Сихові влаштували вражаюче світлове шоу під супровід симфонічного оркестру. Свято тривало усього 3 дні, і попри невтішні прогнози синоптиків та місцями дощову погоду, на локаціях людей було вдосталь. Фестиваль класичної гітари цього тижня проходив у Львові. Участь у ньому взяли музиканти не лише із цілої України, а й за кордону. Програма найрізноманітніша. Звучала музика як з інших епох, так і сучасна, і навіть авторська. Більше подробиць дивіться у сюжеті. Знайомтеся, це Михайло Вігула, і він один із учасників фестивалю. На гітарі грає із 7 років, тому підвладна йому будь-яка музика. В чому особливість і в чому перевага класичної гітари? Класична гітара перевага в тому, що ми не використовуємо під час гри ніякі види електричних підсилювачів або, можливо, якихось ефектів чи педалі. Ми всі ефекти або всі можливі музичні прийоми ми робимо своїми руками. Тільки руками, нігтями, руками. В тому і складність, і в тому і захоплення класичної гітари. Віточує майстерність музикант щодня. Живе та працює в Угорщині. Навіть був учасником рекорду Гіннеса на найдовший гітарний концерт у світі. На фестиваль привіз добірку творів угорських та українських композиторів, а ще декілька авторських композицій. Просто гуляю там по вулиці, або йду там, не знаю, там кудись там, щось подивлюся, і це така миттєва інспірація. О, і щось чую в голові якась та-да-да, мелодія зазвучала тут спочатку. І, на жаль, в мене немає такого USB-кабеля, що з голови в комп'ютер включити зразу до музики, і це все я сідаю і на інструменті починаю писати. Загалом на фестиваль приїхали близько 10 музикантів. Кажуть, гітара – унікальний інструмент із унікальними можливостями. Тому на концертах глядачі мали змогу почути музику у найрізноманітніших жанрах та стилях. Гітара – інструмент, який об'єднує. Це універсальний інструмент на гітарі. Це справжній оркестр в мініатюрі. Чому так полюбляють гітару? А тому, що фламенко, будь ласка, джаз, будь ласка, класика. Організатори кажуть, заснували фестиваль 3 роки тому, щоб дати змогу молодим музикантам популяризувати себе. В Львівській консерваторії працювала покійна вже Вікторія Сидоренко. Це дуже потужний музикант, це глиба серед музикантів. І вона постійно возила своїх студентів на різноманітні гітарні фестивалі. І все життя мріяла створити такий самий у Львові. Так і об'єдналися її учні, і 3 роки тому вперше відбувся в нас такий потужний фестиваль. Триватиме гітарне свято до 12 травня. Глядачі матимуть змогу не лише насолодитися грою талановитих музикантів, а водночас і чогось навчитися, адже щодня відбуваються гітарні майстер-класи. Засумували за концертами, тоді готуйтеся. Українські зірки їдуть до міста Лева. Бумбокс, Антитіла – і це далеко не повний перелік артистів, які потішать львівську публіку уже цього місяця. Добірка найкрутіших заходів травня – далі. До міста Лева їде культовий гурт «Бумбокс». Музиканти вперше зіграють концерт з програмою «Трійка» за межами Києва. До нього увійшли композиції, з яких і розпочинав свій шлях гурт.
Ці альбоми закохані мільйони сердець. Неділя, 19 травня. Клуб «Малевич». Драйвові антитіла теж вирушають у стадіонне турне містами України на підтримку нового альбому та з нагоди 10-річчя групи. Півтора року підготовки, ексклюзивна сцена, світло, режисерські фантазії і шоу. Музиканти мають чим здивувати. Будуть і деякі сюрпризи серед запрошених зіркових гостей, зокрема співак Меловін. Субота, 25 травня, арена Львів. А його пісні неодноразово підкорювали світові чарти. Цей артист вже встиг побувати серед номінантів на Греммі. Молдавський мультиінструменталіст Дан Балан теж приїде цього місяця до Львова. Своїм прихильникам артист заграє як відомі хіти, так і нові композиції. Що цікаво, запрошений гість – переможниця «Голосу країни» Оксана Муха. Як сучасна танцювальна музика поєднується із народною, маєте змогу побачити у вівторок, 28 травня, на велотреку «СКА». Тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка. Її хіти менш ніж за місяць набирають мільйонні перегляди. Яскрава зірка Ютуб Альона Альона їде до Львова представляти свій дебютний альбом. До платівки увійшли 13 треків запального хіп-хопу. До слова, це буде перший сольний концерт реп-сенсації у Львові. П'ятниця, 24 травня, клуб «Малевич». Її називають берегиною гончарства. Ганна Драголюк із Миколаєва ось уже півстоліття, як відроджується давнє мистецтво. Цього тижня у музеї етнографії та художнього промислу майстриня презентувала свій творчий доробок із півсотні робіт. Роздивитися їх пропоную і вам. Колоритні глечики, квітчасті горнята та інші керамічні речі малують око у виставковій залі. А виготовляє такі дива Ганна Драголюк. Жінка ось уже 50 років, як відтворює та популяризує це давнє ремесло. То є дійсно чиста гліняна посуда, з якої можна їсти, можна користуватися нею, можна дітей готувати, можна пекти, варити. І все, бо це дійсно чиста глина. Вироби Ганни Драголюк – це авторська кераміка, зроблена вручну. Аналогічних майстрів в Україні дуже мало. Це й не дивно, адже це давнє ремесло потребує неабияких зусиль та високої концентрації. У пані Ганни свої секрети та технології. Одна із них – молочний випал. Купляємо молоко на базарі, обливаємо їх молоком і ще третій раз випал. Даємо облитим тим молоком і даємо на випал. При температурі 360 градусів. Те, що при створенні цих виробів ви співаєте. Правда. Які пісні? Різні. Старінні, я люблю такі, ну різні, козацькі, ну різні. А закохана у глину майстриня із 23 років. Саме у такому віці вона почала працювати у Миколаївському гончарному цеху, адже здавна у цьому районі копали глину. Там я прийшла на роботу в гончарний цех, і старі майстри там працювали, я завжди старалася їх піти. Ага, сіла, встала, пішла. Сіла, встала, пішла. Я завжди була упертою, завжди натхненою. Гостей на виставці не злічити. Десятки людей прийшли надихнутися давнім гончарством. Мені сподобалося от якраз речі, біля яких ми стоїмо, і оці поєднання кольорів, і часом вони є дуже такі строкаті. Мені дуже подобається гончарство, і від сьогоднішньої виставки я в захваті. Оглянути виставку у музеї етнографії та художнього промислу поціновувачі мистецтва мають змогу упродовж місяця. На сьогодні це все. Обіцяємо вас здивувати уже цікавими подіями наступного тижня. Стежте за оновленнями у соціальних мережах за посиланнями, які ви бачите на екрані. Пишіть та коментуйте. Наша команда працює для вас. Нехай щастить і до наступної суботи. Спонсор показу – ресторан 36 По.